Фора – магазин формату біля дому. І саме кожен, хто купляє вино, заходить сюди, купляє цю пляшку, не задумуючись. І насправді це є головною помилкою, тому що тут є що вибрати. Перший зірець, якщо ви любите ігристи класичним методом, то Креман де Луар від Луї Лафортін 439 гривень, це те, що наразі вартує уваги. Якщо хочете рожевий Креман де Луар, то так само можете звернути увагу. Якщо ви більше полюбляєте, для прикладу, Іспанію, то виробник Парлем за 279 гривень буде набагато цікавішим з точки зору цінової категорії. Але якщо ви любитель акратофорного методу, тобто той, де бульбашки будуть абсолютно такі свіженькі, буде транслюватися ароматика більш легка, в даному випадку буде гарно. Виробник Боско де Чірміолі, Просеко біле 269 і рожеве. Зверніть увагу, рожеве дійсно максимально свіже, і це видно навіть по кольору, можу навіть не дивитися, але якщо вже перевіримо принципово, щоб подивитися, ми бачимо на акцизі 01-26 рік. І якщо ми подивимося етикетку, то це 25-го року врожаю. Тобто саме ця позиція в даній історії буде найбільш цікавіша, напевно, з усіх рожевих вин, тому що я вже передивився все, і це єдиний 25-й рік рожевого вина. До речі, завжди звертайте увагу, для прикладу, у виробника Шато Чизай, Піно Нуар рожевий і Блау Франкіш. По-перше, це локальне вино, яке завжди буде максимально свіжим, тому що саме локальні виробники дають на полиці, як то кажуть, одразу вино, коли стає готовим. Тобто ви минуєте логістичний коридор, який дозволяє спізнитись, умовно кажучи, на 2-3 місяці. У нас із українського виробника тут ігристе, напівсолодке, є брют. Точніше, є цінник брюта, але по факту є тільки напівсолодке. І є німецький латініум. І тут дуже гарний приклад того, що наше місцеве по факту є дорожче полиці, ніж німецьке. Ну і звісно, тут, як то кажуть, дуже все коротко. Споживач віддає перевагу німецькому, тому що просто банально більше йому довіряє. Хоча всередині, знову ж таки, треба дегустувати не факт, що німець буде більш якісний. Але це відображення того, що українці, напевно, мають максимально пройти важко цей шлях, але результат буде правильний, не дивлячись на те, що собівартість вина у нас в Україні у українських виробників суттєво вища, і не буду перечисляти чому, самі всі прекрасно знаєте. Так само є від Шабо у нас звичайний брют за 189 гривень. Позиції типу Фраголіно або Ламбруско, з вашого дозволу, не буду демонструвати, тому що рахують ті всі, хто купляє їх, виключно по тій причині, що це є начебто щось солоденьке, це є помилка, тому що ви купляєте в результаті менш якісне вино, тому що воно завуальовано за допомогою цукру. Тепер перейдемо на сухі вина. У нас тут є реально гарна позиція, це Примітіво ді Мандурія, це у нас сорт винограду Примітіво від виробника Павонеро, 239 гривень і 14,5% алкоголю. Це навіть та позиція, яку я точно візьму. Чому? Тому що співвідношення ціна-якість реально заслуговує уваги. Далі в нас є більш простіша версія, і це для вас досить гарний такий візуальний ефект. Зверніть увагу, тут класична пляшка, тут пляшка більш дизайнерська, вона, звісно, дорожча по ціновій категорії. Ціна в неї начебто доступніша, але всередині вино набагато простіше. Всього 13% алкоголю, тут у нас 14,5%. Тобто, знову ж таки, маленький лайфхак. Не завжди потрібно звертати увагу на віжуал, тому що він часто є той, який вас просто буде обманювати, і ви в результаті переплатите. Далі в нас з Іспанії є дуже цікава етикетка Highway to Hell, Монастрель, 289 гривень, також 14% алкоголю. Цю позицію я б навіть взяв в якійсь мірі на закладку. Також, можна сказати, їде додому. Давайте його також візьму. Наступна пляшечка, це в нас буде сорт винограду Шираз, 199 гривень. Звісно, це набагато простіше, але 13 алкоголю, тому обираючи для прикладу, знову ж таки, між Примітіво, той, який 14 алкоголю, повірте, він буде набагато ефектнішим. Якщо ви хочете дійсно щось напівсолодке, то ось червоне італійське, сам Мішелі, 139 гривень, але тут всього, до речі, 13% алкоголю. Ви знаєте, серед всіх цих категорій напівсолодких вин воно буде в списку лідерів. На що ще зверніть увагу, це, по-перше, яка ефектна етикетка Коста Аліканте, узбережжя Аліканте, 229 гривень. У нас тут 14% алкоголю. Чесно, я б його взяв по фану, як то кажуть, по віжуалу. Це виноробня Піноза, я, до речі, її знаю, колись я дегустував. І ці вина дійсно у них заслуговують увагу. Конкретно виноробні Піноза. Цю лінійку я не дегустував. І біля неї є дуже цікава позиція, я колись про неї вже говорив.
Знову ж таки, вона в акції 25-го року врожаю. Сорт винограду Sauvignon Blanc та Педро Хіменес. Тобто в цьому її цінність, тому що тут є сорт винограду, який ви по факту не знайдете. Ні, ви знайдете його в чистому вигляді, а саме він буде в вині Педро Хіменес в Іспанії в апелясіоні Херес. З нього часто виробляють кріплені вина, а в сухому вигляді, в принципі, це один із небагатьох прикладів, коли це можна зробити в Україні. Далі просто з точки зору дизайну, якщо дозволите, 349 гривень. Є в нього маленький мінус, воно всього 12,5% алкоголю і рік 24-й. Тобто ми розуміємо, що воно віжуал бомбезний, тому що вино зветься 100% шерсть. Ну, розуміємо, що тут баранчик, як то кажуть, актуальний. Але вино не є таким свіжим, тому я б вам рекомендував наразі шукати, для прикладу, якщо Sauvignon Blanc з Нової Зеландії полюбляєте, шукайте вже, окей, мінімум 25-й рік, але це не дуже актуально. Давайте домовимося, через 2 місяці вже шукайте 26-й рік врожаю, тому що теж інша частина півкулі, а там саме вже скоро збирають врожай. З кріплених вин у нас є Порто, Кадао, є і Робі, і категорія Тоні, і білий. 319 гривень, це завжди актуально, тому що пляшка кріпленого вина завжди має вдома бути як мінімум для того, щоб насолоджуватись ним, як то кажуть, біля вогнища. А друга складова для приготування десертів чи іншої якоїсь складової. До речі, в цього ж виробника тут є 23-го року за 239 гривень вино, 13,5 алкоголь. Якщо ви любите, для прикладу, Торіго Національ, Торіго Франка, то можна, не скажу, що це прям вау, я його по цій причині не беру. І, до речі, ще є Сен-Шеніан, це у нас сорт винограду Сірай, Гренаж, здається, буде, да. 13,5 алкоголю, 229 гривень. Як для Франції, це досить доступна складова, тому можемо звернути увагу, але я би вам рекомендував більше все-таки звернути увагу на апелясіон Торро. Вино зветься Таліс, 219 гривень. В чому його особливість? 14 алкоголю, 3 місяці було в дубовій діжці, всього 219 гривень. Навіть Гвіда Пенін дала 87 балів. Шкода, що стікером імпортер так трошки некоректно наклеїв, неінформативно, але вино заслуговує уваги. Його можна брати, якщо, наприклад, йдете до друзів, так, щоб просто посидіти, спокійне вино попити і на цьому все. Тобто воно без претензій на якість. Далі в нас є тут португальське напівсухе, Віньо Верде, Бріза Томар, 169 гривень. Я по кольору бачу, що це максимально свіже вино, тому можете себе, як то кажуть, побалувати, якщо ви хочете щось простеньке, причому злегка ігристе. Ну і для тих, хто вже додивився, як то кажуть, до цієї частини, давайте я вам покажу те, що точно йде додому. Воно навіть в мене вже є в моєму візочку. У мене були прецеденти, коли я хотів вам продемонструвати, а вино хтось його вже до того купив. Але перед тим маленьке вкраплення. Для безалкогольного вина, тренд якого зберігається в світі, є і рожеве, і савіньйон, і шардоне. Тож, як то кажуть, водії і ті, хто випромінює іншу культуру, будь ласка, купляйте. А те, що реально є знахідкою, те, чим мене здивувала фора сьогодні, це є перше вино капучино, пінотаж. Дуже цікава етикетка, я вже про неї колись говорив. Від виробника Bolland Cellar. 249 гривень, а її особливість в тому, що тут 14 алкоголю, і воно конкретно з апелясіону Western Cape, Південно-Африканська Республіка. Тобто ви маєте класифіковане вино високої якості, як то кажуть, з якихось там далеких земель і ще й по дуже гарній ціні. І так само у нього є білий брат, який зветься Ахінтоф Ванілія, Шардоне, також продюсер Білоран Селлер. У нас тут також Western Cape, і зверніть увагу, 14% алкоголю за 249 гривень. Тобто це реально мега класно в усіх розуміннях, тому що для прикладу вам продемонструю шаблі із Франції. Зверніть увагу, той самий сорт винограду Шардоне, 23 рік, але 849 гривень, і це по акції. Звісно, шардоне із Франції – це більш мінеральний, як то кажуть, громадянин з точки зору смаку, більш свіжіший. Але якщо ви просто любитель шардоне, повірте, саме цей юарський, він вас дуже здивує у всіх розуміннях цього слова. І, до речі, приклад наведу. Що б я наразі не купляв, те, що б я в цьому магазині не купляв, це цю позицію, не дивлячись на те, що вона по знижці. Чому? Тому що в неї всього 11% алкоголю, це звичайне вино Франції, тобто воно не має конкретної території, де воно народилось. За такі гроші я б краще вже взяв, в даному випадку Шабо, Каберне Савіньон, 169 гривень, тут навіть 12,6 алкоголю, тобто це реально зірець, який є більш концентрований, більш ефектний. Ну і на завершення, ви знаєте, я люблю Молдову.
Тут є в нас гарна позиція, яка зветься Віоріка і Мускато Тонель. Шкода, що тільки 24 рік, але тут 13 алкоголю, тобто воно гарно дозріло і буде радувати. 299 гривень. В принципі, вам здається, що для Молдови це буде багато, але якість цього виробника і сорти винограду реально цікаві всіх розуміннях цього слова. Тож, в принципі, це все. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку, це буде ваша подяка моїй роботі. А якщо ви дійсно хочете економити час та гроші, які бажаєте витратити на вино, то я про це все розповідаю в своїй школі сомельє, де, звісно, ви можете пройти навчання, отримати певний рівень кваліфікації виключно для себе. Якщо ви будете прям працювати в цій сфері, то тоді для вас вже буде другий рівень моєї школи сомельє. Дуже до вподоби, тому що там вже є більш такі професійного формату інформація, яка дозволяє вже не просто розбиратися в вині, економити, а й заробляти на ньому. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.